Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф ТІВІ». Карта бойових дій – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми із вами намагаємося візуалізувати ту інформацію, яку нам подає Генеральний штаб. Для цього використовуємо ресурс Deep State Map Live. Думаю, більшості з вас він відомий, але коротко зазначу, що зеленим та синім кольором позначені деокуповані від росіян території. І з іншого боку, так би мовити, червоним кольором – це окуповані загарбниками Російської Федерації території з 24 лютого. І рожевий відтінок – такий це території ОРДЛО. Врешті, давайте про все говорити за порядком. Розпочнемо зі Сватівського напрямку. Особливих змін в лінії фронту немає, утім фіксуються атаки росіян одразу на декілька населених пунктів. Так само Генштаб нам повідомляє про те, що йдуть зараз бої за Площанку. За попередніми даними, нашим силам оборони вдалося просунутися вже набагато ближче до цього міста і подекуди навіть зайти в нього. Але, знову ж таки, інформація не відповідає дійсності, ймовірно, тому чекаємо на офіційне підтвердження. Утім, бої там тривають і досі. Так само точаться бойові дії довкола Червонопопівки. Про це навіть повідомляли у Генеральному штабі і зазначали з цього приводу. Врешті перейдемо до напрямку Білогорівки, так, тому що бойові дії тривають і там, зараз дещо поменшало їх в плані наступальних операцій, але не припиняються обстріли. Також нові ділянки, де намагається просуватися ворог, може говорити про те, що він підтягнув резерви на цей напрямок фронту, тому що якщо нашим захисникам вдасться таки зайти в Креміну і зачистити це місто, то ось напрямок Білогорівки для Російської Федерації стане, мабуть, найбільш критичним через те, що якщо вони ще його здадуть, то звільнення Лисичанська та Сєвєродонецька для наших сил це буде питання, мабуть, одного, максимум двох місяців. Тому, врешті, вони зараз зубами намагаються тримати свою оборону на цій ділянці фронту. І, як я вже зазначав, бої точаться довкола Креміної. Інформації було дуже багато з цього приводу. Одні там говорили, писали про те, що там вже Креміну звільнили. Там потім була інформація, що насправді і ще ні, і зараз точаться бойові дії довкола Креміної, тому, врешті, я думаю, варто дочекатися якоїсь більш оперативної офіційної інформації, так, і вже потім будемо говорити про це детальніше. Перейдемо до напрямку Бахмута. Тут наразі тривають бойові дії. Постійно під обстрілами знаходиться як і саме місто Бахмут, так і довколишні населені пункти. У Генштабі зазначають, що їх аж більше 10. Це понад 30 навіть обстріляли противник за останній період на Бахмутському та Авдіївському напрямку. Про це Генштаб говорить. Зокрема, це Берестове, Білогорівка, Соледар, Бахмут, Нью-Йорк, Авдіївка, Веселе, Невельське, Мар'їнка та Новомихайлів Донецької області. Врешті, давайте зараз подивимося ось так, скільки лінія фронту це займає, де точаться майже постійні обстріли, умовно, від Мар'їнки до аж Соледару. Це майже сотня кілометрів. Ось це ця відстань, де зараз точаться найактивніші бойові дії. Якщо ми говоримо про північ ось цього відрізку, то це Бахмут, це Солодар, це Кордюмівка, це Кліщіївка і Опитне. Врешті, там наразі тривають бойові дії. Попередньо ворогу вдалося дещо просунутися за останній період. Це ми можемо спостерігати на мапі. Врешті, є певне просування в районі Опитного і цілком ймовірно населений пункт зараз перебуває під контролем загарбників. Це означає, що їм вдалося ближче підійти до міста Бахмут, відтак фактично підібратися до такого більш приватного сектору, який є околицями і в районі фактично самого міста Бахмут. Але бойові дії продовжуються, тривають обстріли, і наші захисники, наші сили оборони утримують свої позиції та не дають ворогу просуватися на цій ділянці фронту. Щодо Авдіївки, то зазначу, що наступальні операції так само досить активні з боку загарбників. Намагаються вони якось штурмувати і Невельське, і в сторону Первомайського, і так само з Водяного та Опитного на цій ділянці фронту якось підібратися ближче до Авдіївки. Але, на щастя, рельєф грає на руку нашим військовим, тому що Авдіївка знаходиться на досить таки суттєвому підвищенні, що дозволяє набагато ефективніше оборонятися і завдавати ворогу втрат. І, утім, з такими досить таки великими втратами
їм доводиться або зупинятися під час наступальних операцій, або там забирати свої резерви, забирати тих, хто вцілів, і просто відходити назад. Оборона продовжується, тож активних таких наступальних дій, а тим паче змін в лінії фронту за останній період не фіксуємо. У Мар'їнці продовжуються бої, інформації досить таки мало, але відомо лише одне, що частина міста досі знаходиться під контролем Збройних сил України. Щодо запорізького напрямку, то наступальних операцій не фіксується ні з одного, ні з іншого боку. Ми знаємо, що ворог там концентрує якесь своє певне угрупування, звозить туди і особовий склад, серед яких частково мобілізовані, і точно так само намагається концентрувати якусь кількість техніки. Цілком ймовірно, окупанти вони допускають, що може бути прорив з боку Збройних сил України їхньої оборони саме на запорізькому напрямку. Відтак готуються обороняти, мабуть, першочергово це Мелітополь, відтак і інші великі міста, такі як Токмак, ну і певна річ – це виходи до Автономної Республіки Крим, виходи до півострова, тому що для них це стане просто критичним і початком кінця в цій війні і певна річ – перемогою нашої держави. Тому що тимчасово окупований півострів ставить їх дуже в незручне таке становище і враховуючи, якщо буде розрізане угрупування ворога південне, та східне, умовно на карті це покажу ось відрізком. Ось якщо наші захисники беруть ось цю ділянку фронту в 100 кілометрів, врахуйте, що це кінець взагалі угрупуванню російської армії, тому що в них єдине, що залишається, це Керченський міст, але невідомо, можливо, і туди завітає ще якась бавовна, і тоді вони будуть фактично у котлі, в такому оточенні, довкола вода з одного сухопутного боку Збройні сили України підтискають, тому врешті розуміємо, що буде з Росією. Російською армією та, мабуть, і загалом Російською Федерацією. І на сам кінець з приводу Херсонщини зазначу, що обстріли, на жаль, тривають постійно. Ворог завдає ударів з лівого берега по правобережжю. Під прицілом це і саме місто Херсон, і довколишні населені пункти, які знаходяться на правобережжі та в зоні ураження ворожої артилерії. Б'ють з реактивних систем залпового вогню, використовують так само і касетні боєприпаси. Тому ми бачимо тактику, яку обирає Російська Федерація у веденні цієї війни. Фактично, це боротьба із цивільним населенням. На жаль, гинуть і наші люди, і про це повідомляють органи місцевої влади. Врешті, можу на сам кінець також зазначити, що ті вибухи в Енгельсі на території Російської Федерації, які ми чули, так, то це досить таки стратегічно змінює плани на цю війну. Відтак, Олексій Арестович, радник Офісу Президента, зазначав про те, що вчора готувався і справді масовний ракетний удар, але росіян щось пішло не за планом, як завжди. Тож будемо чекати якоїсь більш детальної інформації, ймовірно, скільки літаків там вдалося пошкодити, чи скільки взагалі їх пошкоджені і непридатні до вильотів, тому врешті будемо на це очікувати. Глобально можу сказати, що оборона триває, Східний фронт активізується, наразі там досить таки складно, але ситуація контролюється нашими захисниками, за що їм просто величезна подяка за те, що вони роблять. Ну, а це була карта бойових дій, щоденна рубрика на нашому телеканалі, тож ми будемо продовжувати. Залишайтеся з нами, обов'язково залишайте свої коментарі та підписуйтесь на наш YouTube-канал.